А тепер увага. Ми з вами виконуємо ще вправу. Нам треба з вами розслабитися. Перегортаємо чистенький листочок, розділяємо його на дві частинки. Просто олівчиком проводимо. До однієї кладемо його ось таким чином до себе, горизонтально. Так. І з цієї сторони справа від себе, справа, права ручка де, малюємо ось такого мальчика. Із вушками, із лапками, із жилетиком, із гудзичками, з коготочками. Кисорок. Ти теж. Давай. Однією рукою можна. Виконав право гарно. А ми дуже різко? Такий, як у мене, справа малюємо. Навіть листочок саме. Такий, як у мене. Просто я розкажу вам, яке ви виконуєте завдання. Зараз. Почали вже всі малювати. Ото так, як в мене. Носик у нього як мерседес, бачите? Вушка такі, от такі малюєте. Ваше завдання зараз, коли ви виконаєте цей малюночок, заплющите очі. І з заплющеними очима з лівої сторони намалюєте точно такого самого медведика. І вушка, і коготочки, і лапки, і ручки. Тільки з заплющеними очима. Все витворив. А тепер заплющую очі. Взагалі їх не розплющують. І малюй точно такого самого медведика, але зліва. Ти був дуже уважний, ти всі деталі використав, але трішечки не попав. Зараз всі домалюють, ти покажеш, ти молодець, всі деталі повністю. Головне, ваше завдання – бути уважними і не загубити жодної деталі. Готово? Покажіть один одному свої гарні медведики. Але ви молодці, ви використали всі деталі, які були на малюнку. Абсолютно всі. Ой, Боже ж ти, все, молодці.